Ураган Доріан ослаб до другої категорії та впритул підійшов до американського штату Флорида на Багамських островах, де Доріан господарював напередодні масштабні руйнування. Зруйновано тисячі будинків, а кількість жертв зросла до 7. Попри те, що сила буревії нині знизилася, він досі надзвичайно небезпечний, запевняють експерти. Американці вже приготували узбережну зону, закрили вікна, укріпили стіни мішками з піском. Відчайдухи серфери користуються моментом та підкорюють велетенські хвилі, які підняло наближення Доріана. Тим часом тисячі людей евакуюються, понад мільйон отримали припис виїхати у безпечні райони. Так, очікується, що ураган найбільше вдарить просто сюди. Тож ми готуємося до найгіршого. Але хай це вже відбудеться швидше, щоб ми раніше змогли повернутися до нашого звичного життя.